Марка Volkswagen готується вивести на ринок шестимісний кросовер ID Era 9X, модель, в якій компанія намагається акуратно поєднати електричне майбутнє зі звичними інженерними рішеннями. Водночас це ще й спроба потрапити точно в нерв актуальних трендів, передусім тих, що зараз формуються в Китаї, який залишається найважливішим ринком для німецького виробника. А там останнім часом намітився цілком чіткий вектор – так звана 9-та серія. Під цією негласною назвою ховаються великі повнорозмірні трирядні кросовери, нові флагмани, де простір, статус і максимум технологій – обов'язковий набір для місцевих покупців. І саме під ці очікування створювався 9X, але при цьому сам сегмент вже доволі насичений. Майже всі великі китайські бренди встигли показати свої версії таких дев'яток. На цьому тлі історія ID Era виглядає показовою та й можливістю для виробника повернути свої позиції на ринку Китаю. Кросовер пройшов шлях від концепту до серійної машини лише за рік. А це, погодьтеся, досить швидко. Причому зовнішність показали ще в січні, а ось інтер'єр розкрили зовсім недавно. І він, по суті, увібрав в себе усе, що зараз вважається актуальним і передовим у китайських новинках. Майже повністю цифрова архітектура, мінімалізм без відчуття порожнечі та акцент на комфорті всіх трьох рядів. При цьому 9X робить для марки крок в сторону. Це перший серійний Volkswagen із бензиновим двигуном-генератором. Тобто, формально це електромобіль, але зі збільшеним запасом ходу – рішення, яке все частіше зустрічається та набирає популярності. І тут виникає питання – чим ще новий преміальний кросовер від Volkswagen збирається залучити покупців, та чи зможе ID Era 9X дійсно зайняти свою нішу в сегменті великих кросоверів із цифрою 9 у назві. Розбираємо далі. ID Era 9X для Volkswagen – це вже не про звичну німецьку стриманість. Тут відчувається явний крок уперед. Дизайн став сміливішим, а інтерфейси – більш китайськими за духом, із акцентом на ефекти, анімації та мультимедійність. У шестимісному салоні майже немає фізичних кнопок. Усе зведено до дисплеїв. І це не перебільшення. Виняток зробили хіба що для аварійки та перемикачів склопідйомників. Центральне місце займає подвійний тачскрін мультимедійної системи з двох 15 і 6-дюймових екранів, які буквально займають всю передню панель. Для другого і третього рядів передбачили окремий 21 і 4-дюймовий дисплей. Він висувається зі стелі і працює як мультимедійний центр для пасажирів. Перед водієм – мінімалізм. Вузький екран замість класичної приборної панелі, а основне навантаження бере на себе проекційний дисплей. Керування трансмісією винесли на підкермовий важель, звільнивши місце на центральному тунелі. Там розташували дві бездротові зарядки та підстаканники. А всередині ще є бокс із підігрівом та охолодженням для напоїв. Атмосферу формує контурна підсвітка загальною довжиною 12,8 метрів, яка проходить навіть по зоні стелі навколо панорамного даху. Цікаве та досить передове рішення – інтеграція інтелектуальних екранів Magic Screen. Вони сховані під дерев'яними панелями на дверях і залишаються повністю невидимими, доки не знадобляться. При необхідності поверхня оживає та виводить інформацію. Крім того, задні екрани виконують не тільки інтерактивну функцію. Вони допомагають контролювати сліпі зони при відкритті дверей, знижуючи ризик небезпечних ситуацій. В ID Era 9X встановлені 3 сидіння із функцією невагомості, одне спереду для пасажира та 2 капітанські крісла у другому ряду. Оббивка – шкіра Наппа. При цьому підігрів є у всіх 3 рядах, а перші 2 додатково отримали вентиляцію, масаж і функцію пам'яті налаштувань. Доповнює комфорт функція активного шумоподавлення. Про практичність також не забули. Об'єм багажника складає 210 літрів за третім рядом сидінь і збільшується до 1014 літрів, якщо його скласти.
Комфорт і простір у салоні забезпечує колісна база 3070 мм. Загалом ID-ERA 9X за габаритами виходить далеко за рамки звичного уявлення про кросовери та позашляховики Volkswagen. Він помітно більший за більшість моделей бренду і, що цікаво, навіть перевершує BMW X7 за розмірами. Довжина кузова – 5207 мм, ширина – 1997, висота – 1810, мінімальний дорожній просвіт – 170 мм. Солідність підкреслюють 20 та 21-дюймові колеса. Та й візуально, без емблеми Volkswagen, в цьому кросовері ви навряд чи відразу впізнаєте німецький бренд. Дизайн відповідає всім сучасним канонам. Гладкий, майже повністю закритий ніс, світлодіодна плашка на всю ширину передньої частини, основні фари з LED-секціями, розташованими у вертикальних блоках, висувні ручки дверей і моноліхтар ззаду. Все виглядає строго, лаконічно і цілком вписується в сучасну естетику електрифікованих кросоверів. На даху автомобіля встановлено лідар. Крім того, новий кросовер оснащений 12 ультразвуковими радарами, камерами та фронтальним високоточним міліметровим радаром. Він оснащений інтелектуальними рішеннями, розробленими спільно з Momenta, що забезпечує автономні функції водіння як у міських умовах, так і на трасі. Ключова особливість – силова установка із розширювачем запасу ходу. В основі ДВЗ лежить фірмовий 1,5-літровий турбований двигун EA211 другого покоління, який знайомий багатьом за популярними моделями Volkswagen. Але для нової ролі двигун пережив помітні зміни. Тепер у нього турбіна зі змінною геометрією, нова камера згоряння, додано водяне охолодження інтеркулера, щоб знижувати температуру повітря на вході, а також інженери попрацювали над збільшенням теплової ефективності. Потужність двигуна – 143 сили і 240 ньютон-метрів крутного моменту. Але важливо розуміти, він тут не для того, щоб крутити колеса. Його завдання – заряджати тягову батарею, виступаючи суто в ролі генератора. Флагман побудовано на 800-вольтовій архітектурі та запропонують у версіях із заднім чи повним приводом. Базова задньопривідна модифікація оснащується електромотором потужністю 299 сил і може комплектуватися або літій-залізофосфатною батареєю ємністю 51 кВт-годину, або нікель-марганець-кобальтовим акумулятором на 65 і 2 кВт-години, обидві виробництва Kettle. Залежно від батареї, запас ходу виключно на електротязі становить 267 або 340 км. Повнопривідна версія отримала два електромотори із сумарною віддачею 517 сил та 660 ньютон-метрів і топовий акумулятор ємністю 65 і 2 кВт-години. У цьому виконанні запас ходу у суто електричному режимі становить 320 км, а загальний приблизно 1500 км за європейським циклом вимірювання. Конструкція кузова та аеродинамічні елементи спроєктовані так, щоб знизити опір повітря. Коефіцієнт аеродинамічного опору складає всього 0,253 тисячних. Це допомагає заощаджувати енергію. У результаті автомобіль витрачає 6,3 літра палива на 100 км при розрядженій батареї, а саму батарею можна поповнити на станціях швидкої зарядки з 10 до 80% за 17 хвилин. Топова модель з повним приводом розганяється до першої сотні за 5,6 секунд та досягає максимальної швидкості 200 км на годину. Незважаючи на солідні 2700 тонн спорядженої маси у двомоторної версії, автомобіль залишається маневреним та стійким завдяки продуманій конструкції шасі, за яку відповідали німецькі інженери. Спереду стоїть двоважелева підвіска, ззаду – 5-важелева, а використання алюмінієвих сплавів дозволило зберегти міцність і знизити масу на 30%. Кросовер також отримав двокамерну пневматичну підвіску з ходом 150 мм,
7 рівнями регулювання висоти та функцією вирівнювання одним натисканням кнопки. В арсеналі шасі є електронна система демпфування DCC та інтелектуальна система управління рухом, яка допомагає утримувати керованість та стійкість на високому рівні. Додатково обіцяно підрулювання задніх коліс та радіус розвороту – всього 4,85 метра. Volkswagen ID.ERA 9X збиратиметься на спільному підприємстві SAIC Volkswagen. Продажі на китайському ринку стартують вже 30 березня, хоча ціни поки що не оголошені. Загалом ID.ERA 9X виглядає як спроба зіграти за правилами китайського ринку, але при цьому зберегти власну інженерну ідентичність. Наскільки це спрацює, стане зрозуміло вже після старту продажів. Але зрозуміло одне – у сегменті 9-ї серії потрібно не просто запропонувати список преміальних опцій, а й поєднати це з доволі прийнятною та конкурентною ціною. Ну що, друзі, на цьому будемо прощатися. Якщо відео було для вас корисним або просто цікавим, підтримайте канал підпискою. Це як повний бак перед довгою поїздкою. Без вас далі ніяк. Напишіть у коментарях, що думаєте, чи поділіться власним досвідом. І якщо знаєте когось, хто живе автомобілями так само, як і ми, поділіться цим відео. Нехай у нашому автопарку стане більше однодумців. Побачимось у наступному випуску. Не перемикайтесь.